Друзі, доброго вечора. 19 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші події. Отже, окупанти прикладають максимум зусиль, щоб просунутися на Покровському напрямку. Сили оборони стримують загарбників і завдають їм значних втрат, звітує Генеральний штаб. Від початку доби ворог здійснив уже 24 штурми на цьому відтинку фронту. Українські воїни вже відбили 8 атак на Лиманському напрямку. Також противник штурмував на Времівському відтинку фронту. Півдесятка спроб наступати зупинили наші оборонці на Краматорському напрямку. Росіяни не полишають спроб просунутися на Курахівській ділянці фронту. На Харківському і Куп'янському напрямках ситуація контрольована. Загалом від початку доби зафіксовано 66 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав одну з найгарячіших ділянок фронту, щоб особисто проконтролювати бойові дії. Зустрівся із 68-ю окремою єгерською бригадою імені Олекси Довбуша. Вона стримує наступ загарбників на одному з найголовніших напрямків. Головком вручив нагороди бійцям. Лише за минулий тиждень вони знешкодили більше 500 окупантів, знищили 2 танки, 12 одиниць бронетехніки та майже 400 безпілотників, зазначив Олександр Сирський. Армія Росії готується штурмувати Запорізький напрямок. Окупанти вже зосереджують особовий склад і перекидають техніку. Про це в етері єдиного телемарафону заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Підготовка росіян до проведення штурмових дій ведеться сьогодні на Запорізькому напрямку. Зокрема, в районі Приютного, за даними нашої розвідки, ворог зосереджує особовий склад, який планує задіяти у штурмових діях. Крім того, як ми вже повідомляли кілька днів тому, з резервної бази автомобільного транспорту Южного округу він отримав 25 легких автомобілів «Багі», які, як звісно, застосовуються саме для проведення таких штурмових дій, коли штурми ведуться малими групами піхоти. Один таки у полі воїн. Якщо є сила духу, підготовка, навички стрільця, та якщо іншого виходу немає. Історія піхотинця, який лише кілька місяців тому прийшов навчання та доєднався до лав Збройних сил України. Цей боєць прийшов до армії за повісткою, але готувався до війни давно. Що чекало його на фронті, причому на найгарячішому напрямку, під Покровському, у матеріалі наших кореспондентів. Я отримав команду в складі моєї групи 3 чоловіка зайняти позицію, оборону, вести спостереження. Вони отримали завдання обороняти посадки на найскладнішій ділянці фронту – під Покровськом, де російська піхота суне цілодобово, намагаючись вибити з позицій українських захисників. Спершу в адміна, як у командира, у підпорядкуванні було лише 3 бійці, але невдовзі їх значно побільшало. Група суміжників з 15 бійців відступила зі своїх позицій на позиції адміна, де він взяв їх під своє командування. Я зразу організував перше, це оборону, зупинив паніку і по наказу командира, значить, організував контратаку. Контратака здійснюється просто, заходиш в посадку і ведеш бій з ворогом, вибиваєш його з посадки. Коли ви зайшли оці от окопи, траншейчики, там було щось від нашого противника? Трупи, зброя, як завжди. Яка зброя? У них дуже хороша зброя, у них 5,45, сучасний автомат. АК-12? Так. Причому у такого самого бувшуватого найкращий автомат. Трофейну зброю, зізнається адмін, вони не брали. Своєї було вдосталь. В адміна АКС-74У. Автомат Калашникова з укороченим стволом. Та ЮАР-10 – снайперська гвинтівка українського виробництва, яка в одному з боїв врятувала йому життя. У мене особисто була ЮАРка. Я був на посаді снайпера. Пізніше мені прийшла куля. Вона мене врятувала від смерті. В ствол попала куля противника і до половини пробила. Власне, прилетіло сюди. Ага. Це так. А ви так і тримали? Тобто куди куля летіла? Виходить вам сюди? Ну, десь так. Ага. Це на виліт, бачу? Ні, вона не пробила. Тут порваний кожух. Так. Чекайте, а куля де? Застряла там? Куля, напевно, була в стволі і потім вистрілила. Вона фрагментувалася і я її потім вистрілив. А як потім ви працювали з нього, коли? Дуже просто. Стрілялось так. Мене трошки било по лівій руці. Угу. Так стріляв, все.
Тобто виходить, що порохові гази виходили сюди? Трошки так били по. Відбивати ворожі атаки їм довелося тричі. Російські штурмовики до них на позиції намагалися заходити з різних боків. Після першої ж атаки підлеглі адміна запанікували і покинули траншеї. Два наступних штурми командиру довелося відбивати самостійно. Другий контакт був, мене почали обстрілювати, тому що я знову ж таки так само переміщувався, стоячи між позиціями. Цей раз я ворога побачив. Я спитав по-російськи, ну хто ви? Ну, ця група була десь 15 метрів не далі. Я спитав, який підрозділ, яке підрозділення. Він мені сказав, що ну, яке ти. Ну, я йому почав так ввічливо і грубо пояснювати, що ти мені скажеш спочатку, якого ти підрозділення. От, він мені погрожував кинути гранату, значить, якщо я не скажу, з якого я підрозділу. Я питаю, яка я армія. Ну, думаю, він сказав 102-я. Ну, я зрозумів, що з ким я маю справу, тому що в Україні 102 армії точно немає. Це тільки велика катерія. Вони постійно підтягують людей, вони, в них є точка накопичення, певна, яка знаходиться на віддаленій точці. Вони там накопичують людей, в них є там певний якийсь також командир, і він їх починає пускати. Пускає він їх, ну, можна сказати, м'ясом. 5 чоловік. Потім 10 чоловік, і так він збільшує кількість людей, поки ту позицію вони не візьмуть. Адмін не лише ліквідував та змусив тікати російських штурмовиків, він ще й взяв полоненого. Того самого, що погрожував кинути в нього гранату. І дістав робочу рацію. А коли бійці повернулися, командир передав позицію суміжникам та поїхав відпочивати. Ну, мені дали відпочити. Я на адреналіні обняв своїх командирів, тому що я думав, що я повернувся з того світу вже. Ну, воно так, напевно. От. Мені дали відпочити, нормально все. Як тільки адреналін вийшов, я відчув, що я страшно втомлений. Нині він, як сержант, готує піхоту на вихід і психологічно допомагає бійцям впоратися зі стресом. На передову, каже адмін, готовий висунутися щосекунди. Рюкзак з усім необхідним зібрав одразу ж після повернення з нуля. То був його перший бойовий вихід. Адмін, як мобілізований, лише кілька місяців тому приїхав на війну. Не боятися. Думати головою, слухати в першу чергу командира, виконувати накази. Це залог виживання в бою. Так, вони абсолютно сміливо підходять, вони в середньому сміливі, мотивовані. Але якщо бути сміливим, мотивованим, то вони відступають. Я знайомий з історією радянської цієї мотивації, ця накачка. Я думаю, що починаючи з цих патріотичних серіалів, які їм постійно мозки є, воно, програма закладується, що треба це все робити. Промивка мозку, яка з дитинства здійснюється, напевно, це все. Фактично те, що в Росії, це фашизм класичний. Це можна звернутися до Геббельса, там та сама технологія, ті самі методи, ті самі брідові ідеї, які гарно заходять алкоголікам. Це те саме. Це чистий нацизм, російський нацизм, в якому вони звинувачують нас. З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5-й канал. Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Унаслідок ворожої атаки на Харківщину загинув суддя Верховного суду. Йдеться про 61-річного суддю касаційного кримінального суду Леоніда Лобойка. Під час обстрілу він на своєму цивільному автомобілі розвозив гуманітарну допомогу мешканцям селища Козача Лопань. Також відомо про 3 поранених жінок, які перебували в автомобілі із загиблим. Їх ушпиталили. 9 загиблих та понад 20 поранених. Зранку росіяни двічі атакували серед міста Сум. Під ударом, зокрема, опинилася лікарня. Пошуково-рятувальна операція тривала близько 6 годин. Софія Фесік розповість більше. Ранок у Сумах розпочався з чергової атаки ворога. Окупанти двічі поцілили у лікарню.
Внаслідок першого обстрілу загинула одна людина. Зазнало руйнувань перекриття декількох поверхів лікарні. Розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу. На місце обстрілу прибули рятувальники та поліцейські. Тож ворог знову наніс удар. До місця влучання із допомогою прямували також і волонтери. В останній момент вони встигли забігти до під'їзду. Ми перебували в епіцентрі цього вибуху і... Просто той момент, що жінка відкрила на двері під'їзду, от саме зараз, який ви бачите на своїх екранах, жінка, місцева мешканка, відкрила нам двері, і ми ще 10 чоловік зайшли в цей будинок, в під'їзд, саме в ту хвилину, коли відбувся вибух. Утім, спуститися в укриття встигли не всі. Декількох містян вибух застав дорогою до бомбосховища. Тут ранений! Сюди, тут ранений, живой! Найбільших пошкоджень зазнала міська клінічна лікарня. Маємо на ранах 2 приліта шахедів, 1 приймальне відділення, травмпункт, і на другому поверсі повністю зруйновано операційний блок. І другий шахед прилетів на другу сторону кришу, і 4-й поверх повністю впав на 3-й поверх. Там, де було неврологічне відділення і частина реабілітаційної. У лікарні на момент удару перебували 86 пацієнтів та 38 працівників. Велика кількість, декілька десятків поранених. Аварійна рятувальна служба працює, ліквідують наслідки пожежі, перекривають відповідні там кислородні системи для того, щоб не було повторних вибухів. Всіх, хто сьогодні знаходиться в цих лікарнях, спустили до офіційних і до бомбосховищ. Окрім будівель медичного закладу, постраждали і прилеглі багатоквартирні будинки. Коли сюди почало літіти, вже ми давай біжати. Ми навіть бачили, як він летів над деревами. У мене он вікна на кухні постраждали, вони були закриті повністю. А потім бабах і самі собою відчинилися. Російський удар обірвав життя 9 людей. Серед них поліцейський, який працював на місці прильоту, та медична сестра. У прилеглій школі розгорнули штаб із ліквідації наслідків. До нього можуть звернутися усі, чиє майно постраждало внаслідок атаки. А 29 та 30 вересня у Сумській громаді оголосили днями жалоби за загиблими. Софія Фесік, 5 канал. Довгоочікуваний візит. Увесь тиждень на шпальтах українських та іноземних медіа основною була поїздка президента України Володимира Зеленського до Штатів. Туди поїхав не з порожніми руками, повіз презентувати партнерам план перемоги. Що у ньому, достеменно невідомо. Одначе ключові пункти стосуються військових, політичних, дипломатичних та економічних кроків, необхідних для посилення позиції України. Не минулося і без політичних американських гірок, чого варті лишень закиди кандидата Трампа в бік України. Наскільки вдалим було політичне турне Володимира Зеленського до Штатів? Та на що очікувати найближчим часом? У матеріалі Олени Рибінської. Поїхав та не з порожніми руками. Повіз план перемоги. Президент України Володимир Зеленський тиждень провів у Сполучених Штатах Америки. Зустрічі з політиками з усього світу, виступ із трибуни Генеральної асамблеї ООН та заклики до підтримки України. Не встигла українська делегація розпочати дипломатичну місію, як уже розгорівся скандал. У бік Володимира Зеленського полетіли звинувачення у втручанні в американські вибори, бо ж президент зустрівся лише з демократами у штаті Пенсильванія під час поїздки на завод з виробництва артилерійських снарядів. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон чомусь почав вимагати негайно звільнити посла України у США Оксану Маркарову. Джонсон назвав це агітаційним заходом на підтримку кандидатів. Датки від демократів Камали Гарріс. Хто встрався, невістка. Трамп починає програвати і програє Пенсильванію. Це ключовий штат, а хто винен? Маркарова винна. Нехай Майкл Джонсон, він не є другом України, нехай поговорить з послом Угорщини. Да? Бо нещодавно Орбан прилітав в резиденцію до Трампа, впливав на американські вибори напряму, і чомусь посла Угорщини ніхто не звільняв. Це претензії є чимось іншим, окрім передвиборчої кампанії. Історія про вибори, так? Тобто є дуже жорстка, якби, канва проведення передвиборчих заходів у цей складний період, особливо в цих штатах, що коливаються. Так, в штат Пенсильванія, Філадельфія і все, що навколо, це дуже стратегічно важливий район. Це оголошується таким точковим скандалом.
Тобто тим, що от республіканці кажуть, що це грубе порушення норм передвиборчої етики, що ця подія може розглядатися частково як агітаційна. Кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп підклав дров до багаття. Сказав, що війну Росії в Україні потрібно було зупиняти ще 3 роки тому та назвав Зеленського кращим торгашем у світі. На додачу вивалив і ще нісенітниць. Припустімо, ми б домовилися з Росією 3 роки тому, ще до того, як усе це почалося. У нас би вийшло, якби ми мали розумного президента. Але що ми маємо зараз? 3 роки жахливих бойових дій. Україна абсолютно зруйнована. Мільйони людей, зокрема й чудові солдати, загинули. Прекрасні будівлі з золотими банями знищені і лежать у руїнах. Ви більше ніколи не побачите такого міста. Ніколи не зможете його відтворити. Поки зустрічі з республіканцями і Трампом були оповиті мороком, Володимир Зеленський зустрівся з чинним главою США Джо Байденом. Представив і план перемоги. Основні вимоги Києва – військові, політичні, дипломатичні та економічні кроки, необхідні для посилення позиції України. А також дозвіл бити далекобійним озброєнням у російський тил. США натомість оголошують про новий пакет допомоги на чималі – $7.9 мільярда. Президент Джо Байден під час зустрічі додає, Штати продовжуватимуть підтримку України до перемоги. Ми повинні забезпечити Україні всі можливості для захисту від майбутньої російської агресії. Я скажу чітко, Росія не переможе у цій війні, переможе Україна. І ми продовжуватимемо підтримувати вас у кожному кроці. Ключовий момент – це більше зброї і гарантії вступу до НАТО. The Economist написав про те, що для США було б вигідно прийняти Україну до НАТО на тих правилах, які були прийняті ще щодо Німеччини розділеної. І суть полягає в тому, що, в принципі, 5-та стаття не розповсюджується на окуповані території. Поки тривала зустріч Зеленського зі ще однією кандидаткою на крісло президента Камалою Гарріс, її опонент Дональд Трамп, наче піч колупав, не давав ствердної відповіді про зустріч з українським президентом. Експерти кажуть, змінило думку кандидата ніщо інше, як власні рейтинги, які поповзли донизу. Переговори з Трампом, можливо, одним із найтяжчих взагалі в кар'єрі Володимира Зеленського. І для України вони насправді дуже важливі. Від цих переговорів буде багато в чому залежати і риторика великої частини республіканців, і, власне кажучи, позиція партії. Тому що ми повинні не забувати одну просту річ. Навіть якщо Каміла Харріс перемагає на президентських виборах, ми не знаємо розклади в Конгресі. Він споживає дуже-дуже багато російської пропаганди, це правда. Його близьке оточення, це його син, перш за все, є просто якимось фанатиками російської пропаганди. І він це все озвучує зараз. Але головне, він не думає про Україну. Точно не друг України, він точно людина, яка більш схиляється до симпатії, до автократів. Розмова глухого з німим. Так, фахівці метафорично описали зустріч Трампа та Зеленського. Бо ж кандидат у президенти США говорить про своє президентство, а український президент – про перемогу своєї країни. Трамп знову говорив про мир і пообіцяв працювати як з Києвом, так і з Москвою. Нісенітниць про знищену країну вже не казав, натомість заявив, що хоче якнайшвидше покласти край війні. Втім, як саме, знову не розповів. Водночас, ще перед розмовою із Дональдом Трампом, Володимир Зеленський озвучує заяву, яку підхоплюють усі ЗМІ. Путіна можемо зупинити до листопада, тобто до виборів у США. Ми повинні це зробити, ми спробуємо. На полі бою з нашими героїчними воїнами, але ми розуміємо, що після листопада нам доведеться вирішувати. І ми сподіваємося, що сила США буде потужною. Ми на це розраховуємо. Чому звучить ще листопад? Я думаю, що пов'язано це і політично, це і президентські вибори. Щоб сказати про те, що от Україна може досягти певних цілей, і щоб той, хто буде фактично обраний на посаду президента, виходили із цих позицій, що Україні вдалося зупинити російський наступ на Сході, констатувати факт. Друге, що Україна, крім того, провела і власну операцію наступальну в Курській області. Третє, що за умови стабільного забезпечення і постачання є можливості для зміни лінії фронту там, наприклад, на весну.
тому звучить саме листопад. Така довгоочікувана і не без скандалів зустріч завершується без особливого прориву. Проте із запевненням Трампа таки приїхати в Україну. Чітких термінів не озвучує. Та аналітики припускають, ймовірно, він таки зробить це ще до президентських виборів. Водночас у США нині ретельно вивчають український план перемоги і за потреби розглядають додаткові дії, щоби допомогти українцям перемогти. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Яким буде результат цього вивчення, питання відкрите. Адже ще на початку візиту Зеленського західні ЗМІ писали про скептичне ставлення до української ініціативи. План називали радше не стратегією, а переліком прохань. Без вирішення поки що і ключове питання для України – дозволу застосувати далекобійну зброю по Росії – партнери так і не дали. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Швейцарія підтримала мирну ініціативу Бразилії та Китаю щодо війни в Україні. Про це заявив речник Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідом. Каже, що Швейцарія підтримує ініціативу, бо вона закликає до припинення бойових дій та політичного врегулювання конфлікту. Стверджує, що це альтернатива войовничим промовам, які лунали з трибуни ООН від української та російської сторони. Бідо зауважив, що потрібно посилатися на статут ООН у будь-яких мирних ініціативах, що стосуються України. У червні Швейцарія прийняла перший глобальний саміт миру. Він базувався на українській формулі миру. Попри це, Швейцарія – одна з небагатьох західних країн, яку запросили на зустріч щодо мирної ініціативи Китай та Бразилія. Раніше її підтримала Угорщина. Зі свого боку Володимир Зеленський назвав її деструктивною, адже ініціативу не обговорювали з Україною. А верховний представник ЄС Жозеп Борель стверджує, що її учасники думають категоріями капітуляції, пропонуючи власне бачення миру. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію лідера і одного з засновників Хезболи. Начальник Генштабу країни повідомив, що операцію готували довго. Виловити Хасана Насралу вдалося, поки той з іншими генералами перебував у штабі у столиці Лівану Бейруті. Докладніше розповість Анастасія Кокалко. Справжнє сафарі на лідерів ліванської Хезболи організував Ізраїль. Армія оборони країни заявила про ліквідацію головного ватажка Хасана Насрали. За даними Цахалу, він загинув унаслідок ракетної атаки. Хасан Насрала більше не зможе тероризувати світ, заявили ізраїльтяни. Винищувачі атакували центральний штаб Хезболи у Бейруті напередодні. Він був розташований під землею у житловому будинку. Прес-служба Цахалу заявила, що цілили саме по штабу, поки керівництво Хезболи було всередині. Хезбола вже офіційно підтвердила смерть ватажка. Насрала ухвалював усі рішення. Він фактично був стратегічним лідером організації. Ще вночі іранські ЗМІ написали, що нібито ватажок у безпеці. Від удару не постраждав. Водночас Reuters повідомляли із посиланням на джерела близькі до Хезболи, що зв'язок з усією верхівкою організації був утрачений. Крапку у питанні поставив Ізраїль. Цахал офіційно підтвердив ліквідацію Хасана Насрали і ще низки ватажків – включно з командувачем Південного фронту угрупування. І додали, на цьому зупинятися не планують. Це ще не весь набір інструментів. Ми ще не все використали. Повідомлення просте. Хоч хто погрожував би громадянам держави Ізраїль, ми знайдемо, як до вас дістатися. На півночі, на півдні, навіть у найвіддаленішій точці. Ця атака готувалася тривалий час і була виконана дуже чітко. Ми переходимо до підготовки наступних. Я ще раз наголошую, ми в найвищій готовності і координації. Саїд Хасан Насрала очолював Хезболу від 1992 року. До слова, його попередника Абаса Аль-Мусаві теж ліквідували ізраїльські спецслужби. Насрала ставив собі за мету зробити з Хезболи супротивника Ізраїлю. Підтримував постійні зв'язки з Іраном та Сирією. Після двотижневої лівансько-ізраїльської війни в 2006-му Насрала перебрався жити до бункера, якого не покидав роками. Боявся раптової атаки ізраїльських спецслужб, які таки його знайшли. Нині паніка охопила й Іран. Згідно з повідомленнями Reuters, верховного лідера Алі Хаменеї вже перевезли в безпечне місце вглиб країни і посилили його охорону.
США, хоч і постійний союзник Ізраїлю, та вже заперечують свою причетність до вбивства Насрали. Глава Пентагону Ллойд Остін повідомляв, що Штати про намір вдарити по штабу проінформовані не були. Натомість президент Джо Байден уже доручив Пентагону оцінити та за потреби скоригувати позиції американських військ на Близькому Сході та посилити охорону амбасад. Анастасія Кокалко, «5 канал». Кара настигне кожного. Ще один російський полковник тепер долучився до 200-ї бригади. І найцікавіше, що це сталося не на фронті, а під Москвою. Деталі повідомили в ГУР. Де цього тижня раптово помітили Кирила Буданова? Що бійці під часовим яром кажуть про зустріч Зеленського та Трампа? І чи варто остерігатися наступу ворога з Курщини на Сумщину? Більше в огляді 948-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Російські шахеди нищать український південь. Але за кожним ворожим дроном стоїть окупант, який опікується його польотом. І кожного з них настигне покарання. Як 51-річного російського полковника Олексія Коломійцева. Напередодні його ліквідували у підмосковній Коломні. Про це повідомили в ГУР. Коломійцев керував 924-м центром безпілотної авіації загарбників. Саме тут готували фахівців, які запускають та обслуговують шахеди. А це вже український FPV, який оглядає пейзажі Курської області і полює на російських військових мотоциклістів. Спецоперація ЗСУ на Росії наближається до другого місяця. Але ворожа пропаганда продовжує обіцяти загадковий контрудар у відповідь у напрямку Сумщини. Чи порожні ці погрози, кажуть українські військові, які надалі проводять курський рейд. Ми бачимо всі ротації. І те, що вони які сили кидають на наших військових, щоб припинити саме рух наш і наше виконання оцих операційних завдань. Значно збільшилася кількість і якісний склад цих підрозділів. Ми це бачимо, ми діємо за своїм планом. Мета єдина. Ми максимально будемо наносити ураження ворогу і продовжувати їхні дедлайни. Вони не до чого. Ми бачимо, що і перший дедлайн був, який вже практично вийшов. Зараз і другий так само буде. Перший був до початку жовтня, до 1 жовтня. Далі вже вони на середину жовтня. Хай спробують. Ми тут зустрічаємо їх дуже добре і вони це відчувають. За будь-якою гарною зустрічю ворога стоїть підтримка союзників. Поки Володимир Зеленський у США спілкувався із Дональдом Трампом, за цим стежили і бійці на українській передовій. А надто за гучними заявами кандидата у президенти Сполучених Штатів. Я там чув, він каже, що допомоги Україні не буде. І тут вже таке, ну, цікаве питання, бо чи зможе потім Європа на нього надавити, щоб все ж таки його рішення змінилося в цьому плані? Якщо зможе, то це буде неймовірно просто. Бо США зараз, ну, дуже багатий, великий вклад робить, дуже сильно допомагає нам. І було б непогано, звичайно, якщо б Трамп продовжив би це, якщо б він виграє, звичайно. Трамп ще спекулює такими вещами. Трамп спекулює такими речами, як нібито мільйони загиблих людей і повністю зруйнована Україна. І це навіть не приїжджаючи сюди. Я вважаю, що це спекуляція. І це зашкодить і нам, і американцям. Єдине, що розуміє Росія, це сила. Так було завжди. Колись намагалися піти на поступки Гітлеру, віддавши Чехію та Сілезію. Чи зупинило це його? У жодному разі. Навіть найгостріший напрямок фронту – не причина, щоб не перевірити ситуацію особисто. Джерела агенції РБК «Україна» повідомляють про візит керівника ГУР на Харківщину. Кажуть, що Кирило Буданов провів спільне планування з командирами головного управління розвідки. Це сталося буквально одразу після надскладного звільнення агрегатного заводу у Вовчанську. Наступні операції – вже в процесі підготовки. Олексій Пасак, «5 канал».
мало не збив та погрожував військовому. Сутичка між працівником Нацбанку та білоруським добровольцем сталася у середмісті Києва. За словами військового Андрія Трацевського, банкір погрожував прострелити ноги, чим спровокував конфлікт. Посадовець закиди відкидає, а Національний банк розпочав службове розслідування. Детальніше Марія Дрозд розповість. П'яний на дорозі вибіг під колеса, перекрив рух, почав битися. Сказав, нагородки прострелить мені ноги. Сутичка між військовим та посадовцем Національного банку України сталася близько 22-ї четверга. Невдовзі відео конфлікту розлетілося мережею. На ньому очільник управління роботи з проблемними активами Нацбанку Павло Поляруш. Білоруський доброволець Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний» стверджує, посадовець на «Лексусі» мало не збив його та погрожував зброєю. Натомість посадовець це вперто заперечує. Це неправда, абсолютно. Що, ні, неправда, ручками помахав. Хочу прояснити ситуацію, що шириться мережею. Ініціатором конфлікту я не був. Був тверезий, захищався від нападника, коли отримав удар. Зараз активно співпрацюю з поліцією, пройшов медичне освідування. Закликаю не маніпулювати інформацією та очікую на об'єктивне розслідування. На місце не забарилися правоохоронці та вилучили пістолет у посадовця. За словами військового, Павло Поляруш явно був на підпитку чи під психотропами, але проходити тест відмовився. Відказався здавати його. Відмовився здавати його? Чому? Чому відмовився? А чого аналіз перебив? То, що ти сидів об рулі. Бо ти сидів об кермо, його бив, ми це бачили. Банкір на камеру показує поранене обличчя і розбиті окуляри. Правоохоронці підтвердили нетверезий стан посадовця НБУ. Чоловіки написали один на одного заяви, а поліція відкрила на обох кримінальні провадження за погрозу вбивством та спричинення тілесних ушкоджень. В НБУ відреагували на інцидент. Щодо Павла Поляруша розпочали службове розслідування. Отримавши інформацію про інцидент за участю співробітника НБУ, не пов'язаний з виконанням професійних обов'язків та у неробочий час, Національний банк звернувся до правоохоронних органів для отримання достовірних даних щодо його обставин та за дорученням голови НБУ розпочав власну службову перевірку, яка триває. У Нацбанку Павло Поляруч має посаду з квітня минулого року. До цього працював у Міністерстві оборони та Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Крім того, посадовця називають цивільним чоловіком Ірини Мудрої, заступниці керівника Офісу президента. Саме він зазначений співмешканцем у її декларації. Марія Дрозд, «П'ятий канал». На Львівщині директора навчально-реабілітаційного центру звинувачують у сексуальному насиллі над дітьми. На цю ситуацію відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Йдеться про те, що директор, ймовірно, здійснював дії сексуального характеру щодо вихованок. Публічно принижував, а також погрожував побиттям та психічною лікарнею. У закладі перебувають найвразливіші категорії дітей – діти-сироти, діти з особливими освітніми потребами, ті, хто позбавлені батьків, опікування і ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Упродовж року вихованці та їхні довірені особи зверталися до поліції, місцевої служби у справах дітей, однак жодної відповіді так і не отримали. Навпаки, за кожну скаргу дітей били палицями та принижували. За даними Львівської обласної прокуратури, розпочато досудове розслідування за фактом сексуального насильства щодо неповнолітніх осіб. До справи долучили і міжнародну благодійну організацію «СОС Дитяче містечко України». Докладніше про кількість постраждалих розповіла її директорка Дар'я Касьянова у коментарі «П'ятому каналу». Там багато дітей, там більше ніж 40 дітей дійсно, і відомо про постраждалих це 7 чи 8 дітей, але насправді всі діти, які там залишаються, вони, ми вважаємо, що вони постраждалі, да, тому що те, що вони розповідали вчора представникам моніторингової групи, в тому числі нашим психологам, це, ну, дійсно жах. Щодо дітей, ті діти, які свідчили, да, і вони зараз переміщені в інший заклад, це центр, і там з дітьми працюють психологи.
Стадіон «Атлет» нахабно забирають у спортсменів. Небайдужі кияни організували пробіжку як акцію протесту проти забудови стадіону. Сама реконструкція «Атлету» не завершена від 2001 року. Також віднедавна тут почали розміщувати тенісні корти, при цьому відмовляючи у тренуваннях бігунам та ветеранам. Мирний протест був організований за ініціативи призерки Олімпійських ігор із легкої атлетики Ірини Ліщинської. Весь цей час стадіон залишається закритим для аматорського бігу, для тренувань легкоатлетичної збірної. Саме тому ми сьогодні зібралися на цьому стадіоні, щоб змусити міністерство, змусити державне підприємство відкрити доступ на стадіоні. Ми вже отримали маленьку перемогу. Нам міністерство відповіло, що протягом 3 тижнів обіцяють завершити опоряджувальні та захисні роботи на бігових доріжках та відкрити доступ для всіх бажаючих займатися спортом. Що ж, друзі, такими були новини в цій годині. Я, звісно, не прощаюся. О 21-й великий випуск новин. Тоді побачимось.